об'єднані заради підтримки фронту. Міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб продовжує забезпечувати бойові підрозділи та бригади України технікою, яка нищить ворога. У липні військовим передали майже 2000 FPV-дронів, 70 мавіків 3Т. В середньому вартість одного такого близько 180 тисяч гривень. Тож загальна вартість лише мавіків досягає 13 мільйонів гривень. Також на фронті вже глушать сигнали ворожих дронів 10 станцій радіоелектронної боротьби. Два маневрених баги підвозять боєприпаси на позиції та за потреби підлаштовуються під евакуацію поранених. А мобільна лазня дозволяє випрати бойову форму та прийняти душ. Для тих бійців, яким підвести її немає змоги через обстріли, гумштаб передав 70 тисяч сухих душів, які незамінні в окопах та на бойових позиціях. І вже сьогодні на сторінці в соцмережі голови координаційного гумштабу Володимира Гройсмана з'явилось красномовне відео «Працюють Збройні сили України». FPV-дрони від команди міжрегіонального гумштабу в дії. Продовжимо посилювати наших захисників.